Мінтрансбуда від 11 січня 2017 року, справі 904/1983/16 за позовом Макарова Костянтина Львовича та відповідача від товариства з обмеженою відповідальністю холдинг компанія «Інтермет» із Кривий, відповідач 2 публічне акціонерне товариство «Креді Агріколь Банк» міста Київ, відповідач 3 товариства з обмеженою відповідальністю «Енергомаш Інвест» міста Київ, відповідач 4 Малихина Тетяна Іванівна, відповідач 5 приватний нотаріус Криворізького міського нотаріального округу Рука Віцина, відповідач 6 приватний нотаріус Київського міського нотаріального округу Ковальчук, відповідач 7 виконавчий комітет Криворізької міської ради, 3 особа, яка не заявляється самостійна допомога на предмет спору на стороні, відповідач 1 товариство з обмеженою відповідальністю Торгового відділу МЕТИ за місто Запоріжжя про визнання правочинів недійсними. Справа розглядається колегією суддів, головуючий доповідач суддя Новинко, судді Кузнєцов, ЧУС, секретар Ковзіков. Розгляд справи фіксується засобами технічної фіксації. Хто в нас з'явився, будь ласка, представник позивача апелянта? Прошу стати Антонов Євген Маликович, дію на підставі довірності, яка посвідчена приватним нотаріусом, оригінал надав із копією. Зрозуміло, повноваження належним чином засвідчені. Хто ще в нас з'явився, будь ласка? Представник позивача «Холдинг» компанії «Інтермет», професор Ганна Володимирівна, оригінал довіреності, долучається до нотаріуса. Добре, сідайте і... Представник відповідача товариства з обмеженою відповідальністю «Енергомаш Інвест» та Єлизавета Олександрівна. Відповідач 3, так? Да? Так. Вірність на виявлення матеріалу. Зрозуміло. Питання до всіх керівників. Відводи є, дані колеги? Немає, ваша честь. Право обов'язки відомі всім, нема необхідності оголошувати тих слова. Відомі. Да, якісь заяви, клопотання є? Ваша честь, єдине клопотання – це на 15 хвилин, якщо можна оголосити перерву, оскільки сам позивач вже в Дніпрі, він просто спізнюється із-за дорожнього покриття між... Макаров, сам Макаров, так, між Кривим Рогом та Дніпром. У нього є своя думка якась, яку може висловити. Сідайте, будь ласка. Ми отримали клопотання від Всеукраїнської громадсько-політичної газети «Нова версія». Наша версія. Клопотання про трансляцію судового засідання в онлайн-режимі. Новіков присутній тут, так? Так. Просить дозволити йому трансляцію даної справи. Посилання на статтю 11, частину 3 закону України судоустрій, статус судді. Значить, вирішується питання відповідно до заявленого клопотання. Яка думка представника позивача, він же апелянт по справі? Ваша честь, один із принципів демократії в Україні та в цьому світі є гласність судового процесу. Фактично, гласність судового процесу може висвітлювати засоби масової інформації, тому ми не заперечуємо щодо задоволення даного клопотання. Ви підтримуєте, так? Так. Добре, слухаємо представника відповідача. Заперечую, ваша честь. Ви заперечуєте? Заперечую. З яких підстав? Вважаємо, у зв'язку з тим, що дана справа касається декількох осіб, в тому числі серед учасників процесу є приватні нотаріуси, діяльність приватних нотаріусів регулюється законом України про нотаріат, згідно до статті 8 закону України про нотаріат, є поняття таємниця нотаріальної дії. Виходячи, що мова йде про угоди, які викладені на нотаріальне посвідчення, тому заперечуємо саме з цих питань, щоб задоволені вказано питання. Зрозуміло. Сідайте. У вас тоді відповідач. Клопотання відповідача першого. Ви підтримуєте клопотання. Думку, так, заперечуєте. Заперечуєте, так. З яких підстав? З тих самих. З тих самих підстав, так. Добре. Суд залишається в нарадчій кімнаті. Питання? Суд виходить до нарадчої кімнати. Почекайте. Колеги, я порадившись в нарадчій кімнаті, відносно заявлено клопотання Всеукраїнської громадсько-політичної організації «Наша версія», заслухавши представників сторін, присутніх в судовому засіданні, ухвалила
клопотання про трансляцію судового засідання та української громадської політичної газети «Наша версія» по справі 904/93/16 задовольнити. У зв'язку з тим, що для задоволення повному обсязі цього клопотання нам потрібен зал, і ми повинні повідомити інформаційний центр міста Києва про даний вид клопотання. І в зв'язку з тим, що в нас не з'явилося ряд відповідачів і нема даних про те, що вони повідомлені належним чином про дату і місце розгляду справи, ми відкладаємо розгляд справи на 8 червня на 10 годину ранку. Ваша честь. 8 червня. У нас 8 червня це июнь, правильно? Ну, якщо там, перевести. Да, в 11:30 теж дня Петровської апеляції Макаров. Я це по нашому ділу. Я не знаю, поэтому, хто у вас там далі. Ні. Помощнику. В 10:00. 415-й зал. 415-й зал. На сьогоднішній день він не зайнятий. Зрозуміло, так? Да? Все, на цьому судове засідання оголошується закритим. Будь ласка, відключай, так? Да? Розпишіться, хто присутній, да, чи ви повідомлені. Ухвали ми направимо тим відповідачам, які не присутні сьогодні.